Мої вітання всім глядачам телеканалу «М-студіо». Ви дивитеся «Громадський контроль». І нині у нас в гостях Василь Амельченко, народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань бюджету Верховної Ради України. І перебуває він у нас з візитом робочим. Зараз дізнаємося про його мету. Рада вітати вас. Як представник фракції Радикальної партії Олега Ляшка у Верховній Раді України, за дорученням лідера, приїхав проінформувати громади, проінформувати колективи, і я вже провів зустрічі в кожному районі, в тих колективах, де за сприяння і пропозиції лідера Радикальної партії Олега Ляшка, який надав пропозиції до Кабінету міністрів, будуть надані кошти державного бюджету у вигляді субвенції на соцекономрозвиток місцевим бюджетам для ремонту, реконструкції, для капітальних ремонтів і об'єктами сьогодні нашої, можна сказати так, радикальної допомоги є сьогодні добудова Костелівського ДНЗ. От в селі Костелівка в Рахівському районі є дитячий садок. Кількість людей, бажаючих привести дітей в садочок, велика, черга велика, але, на жаль, приміщення сьогодні фізично не може вмістити. Там одна група, 16 чоловік сьогодні, діточок є. Я там побув, я побачив, в яких умовах вони працюють, і було прийнято рішення сільською радою, районною, скажімо, командою нашої фракції Радикальної партії Олега Ляшка добудувати ще приміщення, щоб розмістити ще одну групу, яка, от повірте, відразу після відкриття цього приміщення додаткового відразу буде наповнена дитячим гомоном. Хіба це не щастя, коли ми, скажімо, отака радикальна наша справа приносить такі приємні плоди? Це супер. І це завдяки нашій обласній організації. На чолі з Надії Попадюк ми об'їхали попередньо ці всі об'єкти, де до нас звернулися керівники, по-перше, закладів, керівники громад, керівники районних адміністрацій, районних рад, які сьогодні дивляться на команду Радикальної партії, напевно, вже слухи пішли, скажімо, з сусідніх областей, на Франківщині, на Буковині. Нам минулого року вдалося залучити субвенції, які сьогодні вже матеріалізовані, можна сказати так, у вигляді дахів нових, нових, скажімо, вікон, фасадів нових і утеплених. Сьогодні, я вам скажу, майже більше 500 мільйонів минулого року за сприяння Радикальної партії було відремонтовано на цю суму. Відремонтовано об'єктів соціальної інфраструктури по всій Україні. І в цьому році Олег Ляшко прийняв рішення допомогти Закарпаттю. І така, от, скажімо, місія моя сьогодні – побувати у всіх цих закладах. Скільки загалом їх є? От цікаво. Тобто ви зупиняєтеся лише на таких дошкільних навчальних закладах чи абсолютно? В нашому переліку фракції Радикальної партії, значить, в Тячівському районі – це будівля Тернівського ДНЗ. В ОТГ Тячів, ми вже створили ОТГ, там ви, ДНЗ номер 2 в селі Руське Поле. В Хустському районі є Горінчівська ЗОШ 1-3 ступенів. Є, значить, Вишкова ДНЗ номер 1, який буде відремонтований. І в Ужгородському районі в селі Кібляри теж буде відремонтований дошкільний навчальний заклад. Чому дошкільний навчальний заклад? Ну, трошки їх більше в переліку. Хоча, по великому рахунку, ми по всій Україні ремонтуємо і школи. Тому, чому це сьогодні для фракції Радикальної партії це дуже важливо? Бо ми, напевно, маючи досвід роботи і головами райдержадміністрації, керівниками департаментів, ми своїми руками, на жаль, депутатськими цими руками, наробили трошки додаткових, не проблем, скоріше так, а додаткового навантаження на місцеві бюджети, коли ми раніше в освітній субвенції була передбачена оплата праці вчителів, комунальні платежі і оплата праці технічного персоналу, то зараз державна субвенція надходить тільки в громади, в райони, розраховуючи на кількість учнів для оплати праці учителя. А технічний персонал і комунальні платежі сьогодні місцеві бюджети мають, згідно бюджетного кодексу, змін в бюджетному кодексі, взяти на себе це навантаження. І тому наша фракція розуміє цю проблему. Наша задача тепер – допомогти громадам, допомогти цим місцевим бюджетам зменшити комунальні платежі.
за рахунок утеплення і заміни вікон, утеплення фасадів, заміни даха. Це все елементи енергозбереження, тепло. Така програма теплозбереження існує в Радикальної партії, яка вже протягом 3 останніх років ми реалізуємо її в міру, знову ж таки, наших можливостей. Ми не влада. Сьогодні ми не є, скажімо, фракції коаліції урядової. У нас представника уряду немає Радикальної партії в уряді. І тому Олег Ляшко, знаєте, як приємно було, коли Гройсман дякував всьому парламенту, але одному тільки керівнику фракції подякував: Олег Валерійович, дякую вам за державницьку позицію вашої фракції під вашим керівництвом. І знаєте, сидів тоді я в залі і пишався тим, що ми сьогодні долучаємося до будівництва країни. Бо скільки вже можна розривати її по мові, по релігії, по скоро будемо по кольору шкіри, вибачте. А я вважаю, що ми маємо всі гуртом об'єднати зусилля, будувати країну, так як сьогодні ми долучаємося до, скажімо, пропозицій, дослухаючись до кожної української громади, до кожного українського села, яке ще поки що, на жаль, не увійшло в громаду, але я сподіваюся, справа часу, до кожного району, місцевого бюджету, де сьогодні у кожного голови адміністрації, начальнику відділу освіти, головного лікаря болить душа за стан нашої соціальної інфраструктури. І я вам скажу, що минулого року півмільярда, і в цьому році майже півмільярда буде коштів направлено саме за пропозицією фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Тому що у Ляшка болить душа за кожне українське село. Хотіла от запитатися, ви трошечки зачепили вже медицину, освіту. От ми стартували, реформи пішли. Що далі? От які навантаження будуть на бюджети? Тобто, чи розраховано це було у бюджеті на 2018 рік, і чи не буде якихось дефіцитів у ньому? Розумію. Загальний дефіцит бюджету сьогодні у нас в український державний бюджет має 6%. Тобто ми маємо свідомо закладені, скажімо, 85 мільярдів, яких в дохідній частині нема, а вже в витратній частині вони передбачені. Уряд, знову ж таки, сподівається на підвищення виробництва, збільшення, скажімо, економіки. В цьому питанні ми їм допомагаємо. Мало того, фракція Радикальної партії Олега Ляшка не тільки іноді допомагає, ми вимагаємо прийняття закону про ту ж контрабанду лісу-кругляка, яка наповнить бюджет. Якщо ми припинимо вивіз кругляка, у підприємця, у бізнесмена, у будь-якого буржуя задумається, скажімо, він над тим, як його зробити, хоча б первинну переробку. Хоча б, вибачте, чернову меблеву заготівку ми маємо передати через кордон. Але тут треба обрізати її. Треба її, скажімо, через багатопільні станки пропустити і таким чином обробити її так, щоб залишилась додаткова вартість, податки в місцевих бюджетах і гідна зарплата тим нашим українцям, які працюють на цій пілорамі. Крім того, на жаль, ми ще, скажімо, уряд сьогодні, як на мене, трошки буксує. Я називаю це, скажімо так, моя, можливо, суб'єктивна думка, буксує в питанні контроля цим процесом. Тому що, на жаль, ми декларуємо по документах, немає вивозу кругляка із України, а комісія Євросоюзу декларує 500 мільйонів кубометрів і входить із України на територію Євросоюзу. Вибачте, кого ми дуримо? Кого наші підприємці сьогодні дуримо? Самих себе. Тому що ми оформляємо ділову деревину як техсировина. Ми оформляємо як дрова, ділову деревину дровами. Чому сьогодні наша фракція Радикальної партії Олега Ляшка і ініціювала це питання збільшити кримінальну відповідальність за вивоз лісу-кругляка, за вивоз дров. Ми заборонили вивозити дрова, щоб не було навіть спокуси ні в кого, ні в підприємця, ні в митника, скажімо, просто слово «дрова» має бути заборонене в документі. І тоді під ці дрова вже ніхто не оформить ніяку, скажімо, ділову деревину. Ми в даній ситуації допомагаємо уряду наповнювати бюджет. Можливо, за це і в тому числі дякую прем'єр-міністру Олегу Ляшку за те, що його державницька позиція, як боротися з контрабандою, як допомогти збільшити золотовалютні запаси, тому що це дуже важливо. Коли ми
підняли вивізне мито за кордон, і це була тільки ініціатива фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Але, слава Богу, розумні люди із усіх фракцій інших, теж, які мають до виробництва причетність, вони підтримали цей законопроєкт. Тому що коли металобрухт залишився в Україні, він попав на склади металургійних комбінатів України. А від металургії ми сьогодні маємо, коли ми експортуємо готовий метал за кордон, який достатньо серйозно користується попитом у світі, ми даємо можливість надійти валюті 22% від експорту металу попадає валюти в Національний банк. А це стабілізує національну нашу валюту. Тому що коли є запас у Національного банку, вибачте, як і у кожного з нас з вами в гаманці чи на банківському рахунку, то тоді ми стабільно і впевнено себе почуваємо на певний, ну, бажано на довгостроковий період нашого життя. Тому коли ми, скажімо так, на складах стали заповнені склади металобрухтом, керівники підприємств великих, я, Олег Валерійович сидить переді мною, телефонують із Маріуполя, телефонують із Запоріжжя-Сталі, телефонують із Кривого Рога, телефонують з усіх металургійних підприємств і кажуть: Олег Валерійович, дякуємо за ваш закон. Чому? Тому що сьогодні я впевнений, що в мене є сировина, тому що метал якісний – це не тільки залізна руда. Це металобрухт і залізна руда, який в печі стає, вибачте, валютою. Сьогодні для України це валюта. І вона надходить вчасно, тому що сьогодні тільки передоплата. Тобто, якщо ми продаємо метал, то ми можемо продати, всі можемо будь-який товар, тільки коли є передоплата. А коли є вже, вибачте, кошти за, і валюта є за цей метал, то це відчуває кожен українець. Бо ми знаємо, що не треба бігти сьогодні і купувати долари, тому що українська гривна має бути міцною і платежеспроможною. І тоді ми будемо з вами впевнено дивити завтрашній день. Можна ще питання про дороги. От ми поговорили, що от все чекає попередніх платежів. Дуже часто жителі Закарпаття задають запитання, чому частину дороги зробили, а далі коштів немає. Хоча було передбачено, що набагато більший кілометраж буде. Тобто от як ці кошти надходять і взагалі що чекати? Тут дуже багато чинників. Тому що джерелом фінансування доріг є сьогодні і державний бюджет, і, вибачте, так званий митний експеримент, і місцевий бюджет. Тому що, і, на жаль, скажімо, коли планування йде, то з державного бюджету, як правило, хоча і там є затримки, але, як правило, кошти надходять в плановому режимі. Стосовно митного експерименту. Міністерство фінансів, чесно кажучи, трошки дурить голову місцевим адміністраціям. І, вибачте, за, можливо, це не парламентський вислів, чи там не медійний, але реально сьогодні вона маніпулює і збільшує плани таможні, щоб менше коштів залишилося на місцевій дорозі. Це неправильно. Це не, по-перше, це нечесно, тому що коли ми планували, кожен керівник обласної державної адміністрації планує дороги для, або, скажімо, ресурс для доріг, вони, звичайно, ми розуміємо, скільки коштує кілометр, і ми розуміємо, скільки кілометрів має бути побудовано, тому що кожен з нас їде до людей, і влада, і опозиція, всі депутати, чиновники, і ми всі хочемо, щоб задовольнити ці потреби, які є у людей. Різними своїми можливостями. Ми, скажімо, субвенції, керівники обласних адміністрацій за рахунок фонду регіонального розвитку, за рахунок того ж митного експерименту. І виходить така ситуація, що ми плануємо там 150 зробити кілометрів, або там 150 мільйонів, скажімо, надійде. Міністерство фінансів піднімає план таможні, і у нас замість 150 кілометрів всього 70 кілометрів виходить. А що таке для області 70 кілометрів? Це велика взагалі відстань, але все одно, коли ми говоримо про якісь участки доріг, ділянки доріг, вони тоді просто, ну, скажімо так, несистемно починають надходити, несистемний ремонт. Підрядна організація хоче почати,
І через 5 там, или 10 кілометрів зробити якісний ремонт і закінчити його. А не, скажімо, техніку туди-сюди перевозити, витрачаєте на це час, що дуже дороге сьогодні для нас задоволення, і ті ж ресурси на перевезення техніки на інші ділянки роботи. Тому, на жаль, є б такі проблеми. І сьогодні, що стосується місцевих доріг, ми віддали, створили дорожній фонд. Щоб ви розуміли, шановні глядачі, 42 мільярда всього коштів, гривень, піде сьогодні на в цьому році на українські дороги. 35% від цієї суми ми віддали обласним державним адміністраціям. Вони були розподілені між собою по залежності від мережі доріг. І 60% залишилось в державному бюджеті на дороги між обласними центрами, які, скажімо, мають дуже важливе значення, бо кожен з нас має доїхати до столиці або в інший обласний центр по нормальній дорозі. І 5% йде на безпеку. І це все в комплексі має дати ефект, щоб кожен українець рано чи пізно подякував цій владі. Я розумію, що ми такі вже в нас український менталітет, що ми обираємо президента, а потім його клянемо через рік чи два. То я вам скажу, з одного боку це так, а з іншого боку і кожен президент, роль лічності в історії ніхто не відміняв. Якщо ти пообіцяв радикальні зміни, Петро Олексійович, що ти вже будеш по-новому. Так по-новому треба було і управляти країною. Бо мудрі китайці кажуть, немає бідних і багатих країн. Є добре керовані і погано керовані. От на думку фракції Радикальної партії Олега Ляшка, на думку нашої радикальної команди, чому ми Ляшка висуваємо кандидатом в президента? Бо ми вважаємо, що є людина, роль лічності в історії ніхто не відміняв. І тому ми сьогодні нашого кандидата, нашого лідера хочемо бачити президентом, тому що той, що, бо він пообіцяє, і він зробить. Як це зробив на Чернігівщині, який сьогодні рівень підтримки на Чернігівщині сьогодні Ляшка біля 30%. Це дуже серйозний показник, і кожен третій житель Чернігівщини сьогодні підтримує його. Бо він знає, що Ляшко приїхав в село, пообіцяв газ зробити, як це було в Соснівському районі, де я головою адміністрації був. Ми 10 сіл газифікували. Пообіцяв – зробив. Пообіцяв дорогу в село Спаське, чи в Змітнів, чи в Конятин. Це я села називаю. Там уже є дорога, яка до сих пір стоїть, тому що ми зроблена було якісна вона. Пообіцяли школу зробити чи лікарню в Авдіївці, зробили. Пообіцяли якомусь іншому селі що зробити. І сьогодні Олег Ляшко виконує всі свої обіцянки. Я впевнений, що наш кандидат сьогодні – це той, хто говорить і той, хто робить. На рахунок хотілося б трошечки поговорити про те, що Закарпатська область, є така інформація, що більше дотаційна. Що робити? От є населені пункти, де навіть на заробітну плату не вистачає працівникам, наприклад, тих же самих сільрад. Як з цим взагалі боротися? Що з цим робити, щоб не було таких ситуацій? Знаємо, що йде у нас адміністративна реформа. Ну, на Закарпатті ситуація доволі з цим складна. Все ж таки, можливо, якісь інші є рецепти? Пані Яна, дотаційна чи недотаційна область – це все відносне поняття. Тому що бюджетний кодекс, він регулює, він балансує державний бюджет таким чином. Ну не винні ж ми з вами, що металургійні комбінати і залізна руда саме в Криворожському там басейному, що вугільні запаси нас на Донбасі, там на Львівщині. Ну не винна ж в цьому Закарпатці, тому що нам природа подарувала інші ресурси. Питання стоїть в ефективному їх використанні. Звичайно, правильне ви питання, взагалі, ви як, ну, як журналіст сьогодні, ви глас народу. Це дуже важливо, тому що питання перше, яке ви підняли про дороги для Закарпаття, це елемент туристичного потенціалу, його, знову ж таки, ефективного використання. Тому що я вчора, скажімо так, сів в Києві на авто, в 12-й годині, і в 22-й вже був на Закарпатті. Тобто мені достатньо було там 9 годин, щоб з половиною, щоб доїхати до місця, скажімо, призначення. І я вам скажу, що а я проїхав немало, небагато, 760 кілометрів пів країни. І це дуже добре, що є така можливість. Але це артерія, яка, ну, можна сказати, з'єднує Україну і Захід. А я б хотів, щоб дорога від Ужгорода до Рахова
була ідеальною, щоб від кожного районного центру у кожне село закарпатське і українське теж була ідеальна дорога. Хай вона буде не така широка, хай вона ще буде місцеве значення, але вона буде якісна. От як доїхати сьогодні бідним жителям, скажімо, цих сіл від Берегова до Кам'янського? Ну це неможливо, скажімо, знаєте, і частково там окремими ділянками вона зроблена, але все одно заїжджаєш в село, їдеш із середнього на Кібляри. Ну, важко доїхати, розбиваєш техніку, псуєш настрій. Ну, є проблема. І тому сьогодні Закарпаттю подарували термальні води, Господь Бог, природа. Подарувала інші атракції, які сьогодні ми маємо залучити туристів, маючи якісні класні дороги. І я вам скажу, що я хочу, скажімо, тут похвалю свого колегу молодого, скажімо, Івана Крулька, який сьогодні в бюджетному комітеті, ми погоджуємо всі дороги по митному експерименту. І нам більше всього хвилює дорогу, дорога наша від Мукачева до Рахова. Тому що вона з'єднує багато всі, майже всі райони Закарпаття. І я вважаю, що одна область сама з цією задачкою не справиться. І тому я вважаю, що державний бюджет має допомогти, як в минулому році, за пропозиції фракції Радикальної партії, мене особисто від Житомира до Чернівців 1 мільярд виділений. Я вважаю, що це та дорога, яка з'єднує Хмельниччину, Буковину, Кам'янець-Подільський, дуже важливий туристичний центр. Я так само хочу, щоб в наступному році із Мукачева до Рахова була зроблена дорога через ці всі районні центри, які є на цьому шляху, за рахунок державного бюджету. Ми про це говорили з вашим, скажімо, керівником обласної державної адміністрації на бюджетному комітеті. І він погоджується з моєю позицією, як каже Василь Васильович, ви справжній радикал, тому що ви реально, хто розуміє, що дорога Мукачево-Рахів – це не є проблема однієї Закарпатської області. Це є проблема, скажімо, всієї України. Тому що якщо ми це кільце зробимо, то ми такий подарунок зробимо жителям України, коли ми заїхали через, скажімо так, Ніжні Ворота, через Стри, Ніжні Ворота, доїхали до Мукачева, поїхали в Ужгородський замок, повернулись назад і поїхали по всій красі Закарпатській. Ну і все ж таки, коли бюджет нам це дозволить зробити? Я думаю, що пропозиція від лідера Радикальної партії буде обов'язково на наступний рік. І я впевнений, що уряд Гройсмана сьогодні дослухає це до пропозиції Олега Ляшка. І дорога Мукачев-Рахів буде хай не за все, хай частина за митний експеримент, частина за державний бюджет, частина за місцевий бюджет. Це теж ресурси, які ми маємо об'єднати і подарувати українцям цю дорогу. З державного бюджету, якщо не помиляюся, на Закарпатську область ще не найменше виділили коштів. От не чіпаємо тепер митний експеримент, але от ці кошти, які виділені були з державного бюджету. Дивіться, мережа доріг, якщо площа області маленька, то звичайно і мережа... Це від того залежить. Це такий об'єктивний, скажімо, момент. Але я вам скажу більше, от я завершу цю думку. Заїхали ми через Львівщину, і виїхали через Франківщину і Закарпаття. Ну, не треба повертатись назад із Рахова назад, тому що дорога до Рахова вже зроблена. І Франківськ, скажімо, Буковель, Франківськ-Рахів, їдеш, отримуєш задоволення. І тоді вже, коли не дивишся на ямки, милуєшся закарпатською природою і отримуєш ще й, скажімо так, естетичне задоволення від цього. Так чого ми, от чого сьогодні, скажімо, ну, я не знаю, влада, назвемо це, скажімо так, влада, треба просто зробити все, щоб кожен рік ми додавали більше і більше за рахунок місцевого державного бюджету на будівництво доріг. Я розумію, що частина коштів йде на утримання. Без цього теж не можна, але кількість коштів на утримання має бути зменшуватися. А ми маємо дорогу зробити. Підрядна організація має дати гарантію мінімум 10 років на цю дорогу і скажімо, чисто підтримувати її. Навіть не утримувати, скажімо так, ну без зими ніяк, скажімо, не можна, скажімо, на жаль, без цього піску, бо тому що ми маємо рятувати людське життя. От. Я впевнений, що коли фракція Радикальної партії буде в більшості, коли буде наш уряд або наш президент, скажімо так, то кількість грошей на дороги буде більше. Чому? Теж поясню. Тому що коли ми даємо кошти на будівництво доріг, ми таким чином інвестуємо в українську економіку. Наші люди працюють на дорогах. Наші
технології використовуються, наша техніка, наша, яка закупила, і вона вже є власністю українських бізнесменів. І таким чином ми даємо можливість їм збільшити кількість робочих місць, збільшити зарплату, що дуже важливо. Сьогодні дорожня галузь має бути високооплачуваною, тому і тоді буде якість доріг. Вони будуть не тяп-ляп робити, а зроблять раз і забудемо про цю дорогу на 10 років. От будемо сподіватися, що саме все так і буде. Ще раз нагадаю, хто у нас сьогодні був у гостях. Василь Амельченко, народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань бюджету Верховної Ради України. Вдячна вам за розмову. Сподіваюся, не в останній ми з вами бачимося. А вам, шановні глядачі, раджу не перемикати. Залишайтеся в студії.